В ефірі рейтинг бізнес-новин у мережі «Інтернет» за версією першого ділового. Український оператор мобільного зв'язку «Lifecell» проведе ребрендинг своїх магазинів до кінця поточного року. Як передає «Уніан», про це повідомила прес-служба компанії. Протягом 2016 року компанія планує запустити у новому форматі 192 магазини по всій Україні. Ребрендинг торкнеться також партнерських точок. У загальній складності буде здійснено редизайн близько 300 точок продажів, йдеться в повідомленні. Вже у лютому оператор відкриє свої перші магазини під брендом у Києві, Дніпропетровську, Львові, Одесі, Харкові та Чернігові. За місяць на українському ринку соняшникової олії оптові ціни зросли на 10%. Так, внутрішні ціни попиту на нерафіновану соняшникову олію станом на 3 лютого перебували в діапазоні від 21 200 до 21 450 гривень за тонну. У той час, як виробники декларували відпускні ціни на рівні від 21 450 до 21 700 гривень за тонну. За словами експерта ДП «Держзовнішінформ» Мирослави Шимкової, український ринок соняшникової олії залишається заручником ситуації, пов'язаної з девальвацією гривні. Вона наголосила, що в експортному секторі ціни на вітчизняну соняшникову олію в звітний період прибавили в середньому на 15 доларів за тонну. Підвищеному тренду посприяло зростання котирувань на світовому ринку рослинної олії. Вартість акцій ділової соцмережі LinkedIn обвалилася на 40% після публікації традиційного прогнозу на наступний квартал. Про це передає iGate.com.ua з посиланням на CNBC. У LinkedIn вважають, що виручка в першому кварталі 2016-го становитиме близько 820 мільйонів доларів, а в загальному в поточному році – 3,6 мільярда доларів. Підзначимо, що попередні прогнози фахівців були більш оптимістичними – 767 мільйонів доларів в першій чверті і 3,9 мільярдів доларів за рік. У повідомленні LinkedIn зазначило, що в цьому році знизиться виручка від реклами і від маркетингових інструментів. Зокрема, компанія планує позбавитися від частини маркетингових сервісів формату B2B. Найбільший лоукост авіаперевізник у Центральній та Східній Європі Wizz Air відкриє нову базу в Грузії вже в цьому році. Про це повідомляє Ліганет з посиланням на Chiviation. За даними видання, домовленість між керівництвом аеропорту Кутаїсі Wizz Air нібито була досягнута минулого тижня. Додаткові деталі угоди обіцяють розкрити найближчим часом. Російська косметика повертається в Україну. Виробник косметики Natur Siberica заходить на український ринок під естонським брендом. Як повідомив власник компанії Андрій Трубніков, в Україні перестали купувати косметику, тому що це російський товар. Компанія втратила ринок у 50 мільйонів чоловік, який давав від 15 до 20% прибутків. Трубніков заявив, що буде прийнято рішення збудувати завод в Естонії і через Естонію зайти назад в Україну. Нині косметику Natur Siberica постачають в мережу магазинів роздрібної торгівлі «Ашан» під фірмовим написом «Made in Estonia». Таким був рейтинг бізнес-новин у мережі «Інтернет» за версією першого ділового. Залишайтеся з нами!